Запитуємо про одноклубників. Хто в Маріуполі наймодніший футболіст? Наймодніший? Це я навіть не знаю, що... Ну, Макс Білий такий. Такий, як я вам зараз продемонстрував. Ну, мені теж... А, Слава Черко. Він же європейець. Тому він з Ужгорода. Ну, майже з Угорщини. Тому... Після Італії. Ну, да, навіть після Італії. Ну, такий... Да, як я його називаю, він містер Ужгород 2017 був. Хто найрозумніший? Найрозумніший? Так. Ну, я так... Я червонію зараз, ні? Так, ну, типа, я так скромний. Та... Там усі так не дурні в команді. Ну, я сподіваюся. Чи може це ширма, чи маска, але я сподіваюся, що у нас не дурні в команді. Хто читає? Знаю, що ви любите читати, да? І ще хтось є в команді такий? Та, звісно, багато хто читає. Гальчук, Жека читає, Тищенко, Яворський. Ну, це вони читають, я знаю точно, тому що ми так інколи спілкуємося в автобусі, обговорюємо книжки, і вони читають не якусь попсову літературу, вони читають дійсно цікаві книжки. А в основному читають біографії. Біографії. Футбольні, так? Да? Ну, футбольні, так. Да. Було важко, я ріс в бідному районі. Ви стомилися? Так, да, переборов. Я зараз суперзірка. Ну, здебільшого там щось нове знайти, ну, мабуть, важко. Що треба читати, от вам що цікаво? Мені цікаво, що в дитинстві було цікаво дуже про піратів, детективи. Зараз просто цікаво читати про життя, ну, як воно є, в його драматизмі. В його радостях і авторів я так навскидку можу пару назвати, але... Ну, от останнє, що вас вразило. Останнє, що вразило мене, українською не знаю, як сказати, «Рассечення Стоуна» називається книжка про життя двох сіамських близнюків, яких розділили в дитинстві, і про їх судьбу, ну, як про їх долю. В русизмі, бачите, мене багато ще проскакує, ну, тому... З ким підете? Кого б взяли з собою таку вуличну бійку? От, якби вам сказали, одну людину з команди. Хто найкраще б'ється? Та, я не знаю, у нас спокійний, але мені здається, що Ігор Тищенко 100% піде. Він розповідав мені про, ну, дитинство в Маріуполі. І мені здається, або Тищенко, або Полянський, Льоха. Дитинство в Маріуполі це важко, да, і це непередбачувано. Ну, дитинство, в принципі, для хлопця, коли ти відвоюєш якийсь свій авторитет, завойовуєш, а потім його треба тримати, то воно так не дуже непросто, треба битися час від часу. Але, ну, мені як здається, як я бачу по статурі, то мені здається, що Ігор Тищенко може вирвати хребта і викинути. Мені так здається. Бо тому ми колись грали на зборах, він так сказав, його там хтось бив. От. Провокував, і він сказав, я щас зараз тобі вирву хребта і в зубах поковиряю. Все, після цього закінчилося. Це чужа команда, да, був хлопці? Я ж так, да, чужа. Останній, хто запізнюється найбільше от на тренування? Є такі люди, хто от по часу, може не запізнюється, але постійно от останній заходить в автобус? Ні, ну є у нас там пару хлопців, ну, просто на камеру можна так, що вони роблять цей момент. Там три хвилини залишається до теорії чи до від'їзду, а людина ще... валяється в кроватці і нічого не робить, навіть щоб піти на тренування. Є таких пару хлопців. Встигають? Ну як, коли встигають, коли штрафи я йду забираю, то нормально.